Доброго дня! На часі випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 11 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Військовий з Хмельниччини, який отримав поранення під час вибуху міномета на Рівненському полігоні, після операції перебуває в стані середньої важкості. Про це сьогодні повідомив керівник військово-медичного центру Західного регіону Іван Гайда. Військовий з нашої області та ще двоє поранених на полігоні перебувають у відділенні інтенсивної терапії. Наступного тижня їх прооперують ще раз, адже в тілі бійців залишились вогнепальні уламки. Загрози їхньому життю наразі немає. Зараз із трьох два перебувають вже в стан їхньої важкості середній, а один продовжує залишатися важким. У двох пацієнтів знаходяться осколки ще в головному мозку, вони будуть видалені наступний тиждень, будуть проведені вже операції досить складні для того, щоб їх видалити. Ну і в іншому м'яких тканинах з кореневої ділянки теж осколки, які теж будуть, плануються вже на понеділок. Нагадаю, 6 липня на Рівненському полігоні вибухнув міномет. Троє людей загинуло, дев'ятеро були поранені. Трьох важко поранених військових гелікоптером доставили до Львівського військового шпиталю, де їх прооперували. За словами заступника керівника військово-медичного центру Івана Держила, серед бійців двоє хлопців із Закарпаття, один з Хмельниччини. Боєць з нашої області служить у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. На Рівненському полігоні він брав участь у військових навчаннях. Восьмеро дітей, яких вчора ушпиталили із дитячого оздоровчого табору «Чайка» із ознаками отруєння після розпилення перцевого газу, повернулися в оздоровчий заклад, що в селі Головчинці Летичівського району. Сьогодні вранці їх виписали з Летичівської центральної районної лікарні. Діти почуваються добре, повідомила виконуюча обов'язки директора табору «Чайка» Алла Паламарчук. Під час проведення дискотеки було розбризкано невідому речовину. Ну, так як приїжджали слідчі, вони встановили, що це був перцевий балончик. На дискотеці було 250 дітей. Чому 8? Тому що там його було розбризкано, раз чи два бризнули його. Дітей почало перчити в горлі, рвоти, ні тошноти дітей не було. Зараз діти всі на місці, з дітьми все добре, проводилися аналізи. Надзвичайний 5 класу рівень пожежної небезпеки оголошено на Хмельниччині. Він зберігатиметься два дні – сьогодні та завтра. Це пов'язано із відсутністю опадів і температурою повітря вище 25 градусів тепла, повідомив керівник прес-центру управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, саме за таких погодних умов є загроза збільшення кількості пожеж. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки впродовж двох днів зберігатиметься ще у 9 областях України, повідомив Андрій Козак. 50 кущів конопель виявили працівники Теофіпольського відділу поліції на присадибній ділянці одного з мешканців Теофіпольського району. Фото конопельної ділянки ви зараз бачите. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Під час санкціонованого обшуку в цього ж чоловіка знайшли згортки з подрібненою рослиною та насінням. Все, що виявили, поліцейські вилучили і направили на експертизу. Чоловік, у якого влаштовували обшук, пояснив поліцейським, що зілля вирощував і зберігав для себе і не збирався продавати, повідомила Інна Глега. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Це незаконний посів конопель у кількості від 10 до 50 рослин. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу, арешту на строк до 6 місяців або ж обмеження волі на строк до 3 років. Нагадаю, рейди з виявлення посівів нарковмісних речовин на Хмельниччині відбуваються у рамках профілактичної операції МАК-2018. Вона триватиме в області до 27 вересня. Торік під час такої операції працівники поліції виявили та вилучили майже 21 тисячу рослин конопель, майже 8 тисяч кущів маку, понад 21 кілограм канабісу та 69 кілограмів макової соломки, повідомила Інна Глега. Результати лабораторних досліджень води у річці Смотрич поблизу села Цибулівка Кам'янець-Подільського району оприлюднили у Головному управлінні Держпродспоживслужби в області. За словами керівника підприємства Василя Грушка, у воді виявили фосфорно-органічні пестициди. Це, на його думку, спричинило отруєння риби. Дані лабораторних досліджень передали до поліції, повідомила завідувач сектору взаємодії з громадськістю Держекоінспекції Хмельницької області Наталія Сологуб. Нагадаю, мертву рибу виявили 25 червня поблизу гідроелектростанції у селі Цибулівка. Були проведені відбір проб 500 метрів вище і 500 метрів нижче цього факту. І дійсно є факти забруднення по хімічному споживанню кисню, по біологічному споживанню
кисню по завислим речовинам. Ці результати передані до поліції Кам'янця для встановлення осіб, причетних до цього факту загибелі риби. Артилерійський снаряд часів Другої світової війни виявили в Хмельницькому на вулиці Львівське шосе. Снаряд знайшли під час земляних робіт. Його калібр – 76 мм, повідомив начальник прес-служби Головного управління з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. Сьогодні піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення у відведеному місці знищили знахідку. Перша половина чемпіонату області з футболу серед чоловічих команд прем'єр-ліги сьогодні завершиться. На стадіоні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 в 17-й годині відбудеться остання гра першого кола змагань. Зустрінуться футбольний клуб «Хмельницький» та «Старокостянтинівський Случ». У нас всі ігри, скажімо, вносять впертий характер. Ця гра відрічається тим, що за командою ВК «Хмельницький» в основному грають молоді хлопці, які ще нічого не добились, скажімо, в футболі, але мріють про золоті нагороди, так би мовити. Тому я думаю, що вони старожилу нашої Хмельницької обласної футбольної ліги команді «Случ» Старокостянтинів дадуть справжній бій. І тим більше, що хочуть вони, знову ж таки, ця команда ВК «Хмельницький» планує приймати участь в всеукраїнських змаганнях серед аматорських команд. Тому буде цікаво подивитися з тими хлопцями, які будуть представляти честь нашого міста Хмельницького в всеукраїнських змаганнях. До цієї зустрічі Старокостянтинівський «Случ» розташовувався на третьому щаблі турнірної таблиці, а футбольний клуб «Хмельницький» – на шостому. І чемпіонат України з маунтенбайку сьогодні стартував у Чернівцях, повідомляє тренер-викладач школи вищої спортивної майстерності, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту Анатолій Білик. На змагання поїхали 9 дівчат школи вищої спортивної майстерності, які матимуть перший заїзд завтра. І завтра ж у Чехії стартує чемпіонат Європи з велоспорту на шосе. На змаганнях виступатимуть дві хмельничанки – майстер спорту України Вікторія Пархомюк. Вона змагатиметься в віковій групі до 18 років. Та кандидат майстри спорту Вікторія Мельничук. Ця велосипедистка братиме участь у групі до 23 років. Тренує спортсменок Андрій Саражинський. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі о 17-й годині.